Come on!
Ворота команди «Олімпік» забив Олександр Кобахідзе, номер 30. Thank you.
Хорош!
Матч у ворота команди Ворскла забив Володимир Прийомов, номер 9. М'яч у ворота команди «Олімпік» забив Олександр Чижов, номер 33. Давай! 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 Давай!
М'яч у ворота команди «Олімпік» забив Владислав Кулач, номер 10. Шановні глядачі, генеральний спонсор футбольного клубу «Олімпік» – фінансово-промислова група «Альтком». Титульний спонсор – компанія «Парімач». «Парімач» – грають вони, виграєте ви. Спонсор клубу «Укрмет» та мережа супермаркетів «Пчолка». Технічний партнер – компанія «Спортсервіс», офіційний дистриб'ютор «Хома» в Україні. Юридичний партнер клубу – адвокатське об'єднання «GB Partners». Інформаційний партнер – футбольний сайт football.com. Весь футбол на одному сайті. Давай, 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 давай
команді Ворскла відбулася заміна. Замість Олександра Чижова, який грав під номером 33, на поле вийшов Геган Кадемян, номер 7. Давай!
Арбітр компенсував 2 хвилини ігрового часу першого тайму. Давай!